Доброго ранку, 8.30. До вашої уваги інформаційний випуск середи, 4 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Зустрічі з патрульними відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Захід влаштують для дітей з нагоди 3-ї річниці з дня створення Національної поліції України, повідомила інспектор із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Анна Стрембіцька. На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка діти разом з батьками зможуть ознайомитися екіпіруванням поліцейських, проїхатися велосмугою і скласти іспит на помічника поліцейського. Маленькі дітки зможуть не лише посидіти в патрульному автомобілі, поговорити гучномовець, вимкнути сирену, подивитися, як він обладнаний, а ще й покататися у автомобілі. Також у нас буде зона-фотозона, де усі бажаючі зможуть сфотографуватися із спецзасобами, звичайно, які є доступними і можна показувати діткам, із обладнанням, яке у нас є. Також у нас будуть проходити майстер-класи. Усі бажаючі зможуть зробити власноруч разом з поліцейськими світло відбиває. Маючи брелочки, браслетики, також будуть наші інспектори з тактичної підготовки показувати показові виступи із затримання правопорушників, застосування спецзасобів і навчати усіх бажаючих самообороні. Ми підготували багато різних сувенірчиків, подарунків, гарний настрій. Я думаю, всім повинно сподобатись. Захід відбуватиметься з 13 до 16 години. На місці працюватиме моя колега Ірина Аріон. Від неї ми чекаємо подробиць у випуску новин о 19-й. На встановлення скульптурної композиції «Очікування» поблизу кінотеатру «Планета» у Хмельницькому коштів поки немає. Про це повідомив Андрій Олес, який є автором створення скульптури. За його словами, вартість бронзового юнака з трояндою – 680 тисяч гривень. За 2 тижні, які минули після презентації проєкту, ніхто з меценатів не зголосився профінансувати встановлення цієї композиції. Ми з сьогоднішнього дня оголосили збір коштів на втілення скульптурної композиції в життя. Скульптурна композиція буде в натуральну величину, хлопчик бронзовий. З квіткою сидить, чекає дівчину на лавці під вуличним ліхтарем. Розміщення цієї скульптури ми ще погоджуємо. Скульптура має бути виготовлена в бронзі, її вартість буде 680 тисяч. Ця ціна майстра. Чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок та Кубок України серед чоловіків стартують сьогодні о 16-й годині в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Методист центру Ольга Левковська повідомила, на участь у змаганнях подали заявки понад 100 жінок та близько 200 чоловіків. Серед учасників – заслужений майстер спорту, учасниця Олімпійських ігор Юлія Ткач. Суддівську колегію очолить суддя олімпійської категорії Роман Павлов із Херсона. Триватимуть змагання 3 дні. Про перебіг чемпіонату і Кубку України з вільної боротьби ми повідомимо у наступних випусках новин. Футбольний турнір пам'яті футболіста Роберта Саркісова сьогодні відбуватиметься в Хмельницькому. Розпочнеться він о 17:30 вечора на полі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи №1. Головний суддя змагань Вачаган Овекян повідомляє, гратимуть 3 команди ветеранів футболу. До організації долучилися, крім обласної федерації футболу та Хмельницького управління молоді і спорту, ще й обласна вірменська громада. Нагадаю, футболіст Роберт Саркісов був нападником місцевої команди та забив найбільше голів у чемпіонаті СРСР. Після закінчення спортивної кар'єри працював тренером та начальником Хмельницької професійної команди і дитячого футбольного клубу «Авіатор», який сам і створив. На цьому ми з вами прощаємося ненадовго до 13.30. Саме тоді і вийде в ефір наш наступний інформаційний випуск.